Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Для чого перейменовують вулиці і провулки Хмельницького? Як обирають нові назви? Про це поговоримо з Михайлом Кривоком, заступником Хмельницького міського голови і членом топонімічної комісії. Вітаю вас. Вітаю. Пане Михайле, перш ніж почати нашу розмову, дозвольте процитувати опис книги провідного наукового співробітника Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергія Ісюніна, добре вам відомого. Члена топонімічної комісії. Так, називається та книга «Прогулянка Проскуромом», і там от що пишуть. Серед багатьох вулиць є такі, що немов візитні картки міста, втілення його духу, неповторності й краси. Для киянина це вулиці Хрещатик та Володимирська, для одесита це Дерибасівська та Приморський бульвар, а для хмельничанина, звичайно, Проскурівська та Кам'янецька. Саме вони уособлюють давню і нову історію міста Хмельницького, являються його діловими, торгівельними та культурними центрами, місцями традиційних урочистостей та народних гулянь, окрасою обласного центру. Кінець цитати. Одразу скажу, що Хрещатик і Володимирська не перейменовувались, так само як Приморський бульвар і Дерибасівська, а от наші Проскурівська і Кам'янецька свого часу мали іншу назву раніше. Тож поговоримо про перейменування, як воно відбувалося, як відбувається, і взагалі, як це відбувається у нашому саме місці. І оцей процес перейменування, він відбувався більш активно, менш активно. І коли востаннє перейменовували чи називали вулиці новими іменами, назвами? Ну, якщо говорити про перейменування в цілому, то відразу спадає на думку, вчора ми проводили толоку для наших друзів, які переїхали до нашого міста з інших міст. І я їм робив короткий екскурс в історію нашого міста і говорив про те, що доля нашого міста така, що його назву навіть міняли кілька разів. Тому питання перейменування топонімів чи, наприклад, принагідно вулиць, я не думаю, що воно таке аж незвичне для нашого міста, тому що, якщо заглибитися в історію, міняли назви самого міста, міняли назви вулиць і неодноразово, тому що і місто входило до різних держав, я б сказав, імперій. А відомо, що імперії завжди мітять свою територію різноманітними такими знаками, які би привертали увагу до того чи іншого місцезнаходження у тій чи іншій імперії. Тому, як міняли назву нашого міста, так і міняли вулиці неодноразово. Що стосується перейменувань, то в останнє перейменували минулого року, 2021 року, це було один із етапів так званої, ми так для себе, члени топонімічної комісії, називаємо це дерусифікацією та деколонізацією нашого міста. І ми напрацювали ще у 2016 році великий список тих назв вулиць, провулків, проїздів, які є в нашому місті, які, на нашу думку, підлягали негайному перейменуванню. Проте цей процес розтягнувся від 2016 року до 2021 року і так і не був завершений, тому цей процес, на мою думку, має тривати. І над чим ми і працювали, ось 15 квітня цього року на нашому крайньому засіданні топонімічної комісії, членом якої я є. Так. Нещодавно Хмельницький міський голова Олександр Семчишин на своєму брифінгу також торкнувся цього питання. Було запитання від журналістів щодо перейменування, наскільки воно на часі, і що взагалі, що це для нашого міста. Пропоную послухати маленький уривочок. Ми з 16-го року дуже активно почали перейменування вулиць і пройшли повністю етап декомунізації. Знову ж таки, отримуючи величезну кількість критики від тих, хто казав, що немає різниці, як вулиця називається, головне, щоб вона освітлена була. Насправді є дуже велика різниця, як вона називається. Топоніміка – це не просто табличка на будинку, топоніміка – це ідентифікація, це нітка, да, якщо кажу сказати простою мовою, нації, яка тут проживає. Нація завжди має ставити мітки і для ідентифікації. В назвах міст, сіл, вулиць, іменах і так далі. Наш міський голова, власне,
сказав про те саме, що говорили ви, що це такий код, знак. Я знайшла таку кількість в інтернеті найменувань вулиць, їх 580, близько того, так. І це входять і провулки, проїзди, вулиці. А скільки зараз є таких вулиць, які треба перейменувати? Хочу сказати, що цей брифінг нашого міського голови я не бачив, бачив вперше, проте навіть ми думаємо подібно, тому мені дуже приємно було почути, що насправді ми думаємо однаково, і це добре, і це правильно. Тому що ті речі, які говорив міський голова, на мою думку, абсолютно правильні. І якби ми змогли, попри оту критику, про яку говорив міський голова, я був депутатом попередньої каденції, і це саме компетенція міської ради перейменовувати вулиці, провулки та проїзди у місті, якби ми тоді були наполегливіші і змінили всі назви, які, на думку топонімічної комісії, підлягають зміні, то це було б набагато правильніше в світлі тих подій, які відбуваються зараз, після 24 лютого, коли історія нашої держави пишеться кров'ю. А пишеться тому, що ми були недостатньо пильними і недостатньо швидко реагували на ті виклики, які є у нашої держави, у її новітній 30-літній історії. Наше державне треба було впроваджувати швидко, якомога швидше. Хоча я вчора почув думку одного російського письменника, який говорив, що він заздрить українському народу, який за 30 років вибудував націю. Так, ознаки того, що ми над цим працювали, є, але ми могли би зробити більше. Насправді, про те, що ви запитали, кількість тих вулиць, провулків, проїздів, які потрібно, на нашу думку, перейменувати для завершення дерусифікації, деколонізації, на даний момент складають, на думку топонімічної комісії, у числі 45. Саме 15 квітня топонімічна комісія напрацювала ці пропозиції. Я хочу сказати, що, щоб наші глядачі розуміли, топонімічна комісія є дорадчим органом, і вона складається з фахівців у цій справі. І ми не приймаємо остаточне рішення, ми лише обґрунтовуємо це рішення як пропозицію до прийняття розгляду, скоріше, Хмельницькою міською радою. І лише тоді, коли Хмельницька міська рада ухвалить відповідне рішення, після сесійного періоду обговорення на комісіях, коли кожний депутат висловить свою думку, в тому числі і висловлюючи думку своїх виборців, тільки після того, натиснувши на кнопку, Хмельницька міська рада прийме те чи інше рішення відповідно цих пропозицій. Ми напрацювали 45 пропозицій, і серед них є і те, про що от говорив вже наш міський голова. Наприклад, вулицю Гагаріна, на якій знаходиться приміщення міської ради, він вважає за потрібне перейменувати у вулицю Героїв Маріуполя. І, на мою думку, це дуже правильне рішення, як данина тої поваги, тої величезної вдячності за те, що робить кожний маріуполець сьогодні і захисник Маріуполя. Це ознака того, що ми можемо зараз зробити, передавши їм певний сигнал. Деякі вулиці, які носили назви такі совєтські, навіть вулиця в нас була совєтська, її довго так потім ще за звичкою називали, чи прізвище більшовицьких радянських діячів, отримали такі, ну, нейтральні назви, деякі вулиці. Тобто, от Бузкова, Гайова, Спортивна, провулок Світанковий, Ранковий. Є зміни інші, от такі, як ви сказали, більш серйозні, будемо так називати. Тобто, Городовікова перейменована на Болбочана, Маршала Рибалка на Бандери. І з останніх, от то, що було у нас у жовтні минулого року, там перейменували
вулицею Проволок Курчатова на Романа Шухевича, так, і вулицею Проволок Щедрина, відповідно, на Трипільську вулицю і Трипільський провулок. Так. Це пропозиція тієї топонімічної комісії, яку я очолював, і, власне, чим дуже пишаюся. В нових пропозиціях, напрацьованих от 15 квітня, теж є наші пропозиції тієї комісії. Наприклад, вулицю Маршала Красовського пропонується назвати вулицею Гетьмана Мазепи, вулицю Купріна вулицею Симона Петлюри. І це знакові... До сьогодні не було цих назв. Так, це та пропозиція, яка ще напрацьована в 16-му році. Хочу згадати людину, яка протягом цього часу пропонувала весь час перейменувати ці вулиці. Це Савченко Анатолій Денисович, на той час начальник відділу звернень громадян, зараз працює в департаменті освіти. Це більшість цих пропозицій він пропонував, частину міський голова, частина топонімічна комісія. І я вважаю, що цей процес потрібно завершувати, тому що якщо ми сьогодні дивимося на ті, що чинить окупант на територіях, які він тимчасово окупував України, наприклад, дивимося новини з Бердянська, коли оцього ідола з трьох частин цементом саме з'єднали, так, це означає те, що я розказував, це той, та мітка, з якою вони приходять на всі окуповані, слава Богу, в даному випадку тимчасово окуповані землі, обов'язково треба буде, от ми дуже гуманні, ми кажемо, не можна нищити, ми говоримо, що це мистецтво, треба було того ідола перенести десь, щоб на нього дивилися діти, згадували дорослі, їх треба нищити. Коли наші активісти приходили з кувалдами і розбивали їх, говорили, що це варварство, це не варварство, в Бердянську не розбили ідола, і сьогодні його з трьох кусків зліпили і знову поставили. Тому такі речі на українській землі треба робити раз і назавжди. Встановлювати наше українське на нашій українській землі. Ну, от саме про те, ми почули, хто ці пропозиції вносить про перейменування, і, відповідно, керуються певними якимись думками ті люди, відображаючи думки виборців. Так. У нашого міського голови Олександра Симчишина, ну, досить така чітка позиція щодо того, як саме називати вулиці слід, а як, ну, він вважає, не зовсім. От ще один уривок з його брифінгу. Я вважаю, що ми робили дуже правильно, що не гречкували. Бо якби ми погречкували, то, наприклад, вулиця Гагаріна називалася вулицею Старобульварною. Ну, в принципі, Старобульварна – це теж ні про що. Це теж був такий от трохи стереотип, що вулиці треба називати там сонячними, волошковими. І це теж ні про що, насправді. Да? Вулиці мають мати чітку ідентифікацію з героїкою нації, яка будує національну державу. От тепер, зважаючи на те, що ми не поспішили, вулиця Гагаріна буде називатись вулицею Героїв Маріуполя. І для працівників міської ради, для філармонії буде честь жити на вулиці Героїв Маріуполя. І в цьому збігаються ваші думки з, абсолютно, з паном Олександром Симчишиним. Ну, знаєте, з одного боку, треба було більш активно це робити, з іншого боку, і в деяких випадках і не поспішати, як з Старобульварною. Але разом з тим, знову ж повернемося до 20 жовтня сесії, де оці Курчатова на Романа Шухевича, Щедрина на Трипільську, але і було названо вулиці, ну, такі от назвали 10 грушевих у нас, про і 10 грушевих проїздів, перший, другий. От, ну, і, я поясню, чому. І шляхові вулиці. Я, чому так? Я, як міський голова, теж є противником ось таких назв ні про що. Але хочу розказати, як формуються пропозиції щодо найменування. В даному випадку це не перейменування, це найменування це нові, нові, тих
вулиць, провулків, проїздів. Найчастіше це проїзди, тому що вони дуже вузькі і вони не відповідають параметрам вулиці у садівничих товариствах, які ми називали за відповідно до пропозиції групи активу того чи іншого садівничого товариства. І коли ми обговорювали це питання, ми завжди запрошували представника від цих товариств. І вони, перше, що я головуючи на цій комісії, до 2021 року задавав питання, як би ви хотіли, щоб була названа ваша вулиця, провулок чи проїзд. І вони, звичайно, генерували свої ідеї. Ми не суперечили їм, єдине, що перевіряли у реєстрі вулиць, чи немає такої назви у нашій громаді, щоб вони, нашому місті, щоб вони не дублювалися. Тому і є такі і абрикосові, і вишневі. У селі Пирогівцях Чапаєва вулиця стала вишневою. Так. Ми прислухалися в даному випадку до людей. Стаханівська в Богданівцях стала Волошковою. Волошковою. Так, да, а Піонерська – Луговою. Чим регламентується, якими законами це перейменування, наскільки це процес довгий? Це компетенція органу місцевого самоврядування. Якщо мова йде про процес декомунізації, який в нашому місті був завершений у 2016 році, то це відповідно до закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів. І тоді, у лютому 2016 року, Олександр Сергійович Семчишин своїм розпорядженням підписав це перейменування 48 вулиць у нашому місті. А далі, відповідно до закону про місцеве самоврядування, тими повноваженнями, які наділені орган місцевого самоврядування Хмельницька міська рада, були перейменовані ті вулиці, про які я вам раніше говорив, і ви їх неодноразово згадували, це 61 вулиця за 5 років. Тобто, фактично, з 2016 по 2021 рік було перейменовано 109 вулиць провулків, проїздів у нашому місті. Раз ми згадали за Бердянськ, то в тому контексті, в якому ми згадували, то давайте згадаємо Хмельницький і його танк, який навіть у місцевих приказках згадується, що з тим танком, все так, щось не так, він буде стояти. Ну, як символ якийсь. Настільки я знаю це коментаря міського голови, він буде залишатися на тому ж місці, тому що, як прокоментував міський голова, він український, тому буде на тому ж місці. Знаєте, доводилось чути про, від місцян про те, що це перейменування, це тільки гроші, щось там треба змінювати, це дорого, наскільки цей процес дороговартісний і в чому, де там треба використовувати кошти, щоб... Ви знаєте, так як я був дотичний до перейменування, починаючи з 16-го року, то мені досить часто доводилося коментувати цю таку тезу про дороговартісність цього процесу, про те, що таким чином люди постраждають. Зараз, у 2022 році, про це навіть не порушується питання, тому що люди вже отримали великий досвід з попередніх перейменувань, а їх було кілька, що це, ну, практично нічого не вартує, і тому дедалі менше розмов про те, що хтось від цього постраждає. Тому що відомо, що таблички на багатоквартирних будинках міняють комунальники. Єдині збитки, які можуть понести власники приватних будинків, це якщо вони своїм коштом поміняють, знявши стару табличку, і поміняють її на гарну, сучасну, нову. Дизайнерську, можна навіть з якоюсь ковкою, хто за власним бажанням, з новою назвою. Що стосується майна, то теж дуже багато було дискусій, що треба бігти в БТІ, міняти технічну документацію, то, що всього цього робити не треба, тому що є реєстри, в реєстрах носії
ті, хто є власниками реєстрів, вони повідомляються про рішення міської ради. І в топонімічній комісії є люди, які за це відповідають. Так, так, звичайно. І в реєстрі автоматично вноситься нова назва. І тільки тоді, коли власник нерухомості хоче її продати, то вже тоді треба буде внести зміну у реєстр, зміну у назви. Ну так, трошечки про те, чи коштує це щось. Зовсім недавно я з подивом знайшла якийсь папірець. Виявляється, я колись жила на вулиці 60-річчя СРСР. Я не змінювала місце проживання, але вже навіть забулося, що та вулиця носила іншу назву. І ніде мені не доводилось нічого змінювати, платити. І якби не той папірець якийсь, якась довідка, то навіть і зовсім би забула про ті 60 років СРСР. Так, так. Хай їм грець. Ну, про майбутнє. Ви так уже трошечки говорили про плани. Ще один невеличкий уривок із брифінгу Олександра Шемчишина. Що далі з перейменуванням буде? Буде перейменована вулиця і Пушкіна, і Толстого, і Красовського, і всі оті на першому такому етапі перейменувань будуть задіяні вулиці більше в центральній частині міста. Але ми ще залишимо маневр, бо ми розуміємо, що війна триває, і можуть з'являтися ще, на жаль, да, герої, загиблі, яких треба вшановувати в назвах вулиць, герої живі, які будуть робити неймовірні подвиги, які треба буде вшановувати в назвах вулиць. Ну і події, обставини, які теж треба буде обов'язково вшановувати в назвах вулиць. Зараз от є ідея вулицю Пушкіна, наприклад, перейменувати на вулицю Чорнобайську. Да, побачимо, цілком можливо, хороша ідея, правильна. Але таких Чорнобаєвок може бути ще багато. Да? Тому поле для маневру ми ще залишимо. Єдине, що можу гарантувати, нічого, що пов'язує нас з колоніальним минулим, в Хмельницькому не залишиться. Так, це важливо. Напевно, порвати всі зв'язки і ті події, які зараз відбуваються, вони свідчать про те, що треба бути рішучими у цьому питанні. Ну і наостанок спитаю, Хмельницький залишиться Хмельницьким? Як гадаєте? Ви знаєте, кілька разів хтось із хмельничан вже реєстрував подібну петицію, пропонуючи так повернутися до якоїсь попередньої історичної назви. Проте я вважаю, що дана пропозиція зараз не актуальна. І я, наприклад, хмельничанин, і я хотів би, щоб і діти були хмельничанами мої. І навіть думати про зміну назви нашого міста я поки не готовий. Навіть думати. Стосовно того, що сказав міський голова, про те, що треба обов'язково позбутися будь-яких міток, будь-яких згадок про наше колоніальне минуле, я хотів би згадати випадок, який стався, по-моєму, у 2017 році, коли мене запросили на такий проєкт, був сцена, і тоді нині покійний Андрій Мацейко мене запросив, і після того ефіру там були різні люди, до мене підійшли дві такі похилого віку жіночки, які назвалися корінними проскурівчанками і російською мовою прокляли мене і сказали, що коли наші прийдуть, то ти будеш вісіти на Проскуровський. Хочу, я це пригадую досить часто і думаю, от яка ціна того, як вони сприймають ті, хто нібито серед нас, але негативно сприймають наше українське, яке ми утверджуємо, законно ставимо на своїй землі. Тому я хочу сказати, що, на мою думку, вся Україна буде незалежною. Вся Україна буде у своїх світовим товариством визнаних межах. І в цих містах і селах будуть вулиці українських героїв, українські назви будуть всі до єдиного, без будь-яких згадок про колоніальне минуле нашої держави. І майбутнє нашої держави буде чудовим. І ще додам до ваших слів, що
точно буде, що вулиці наших міст і сіл з усіма і старими, і з новими назвами будуть квітучими і мирними. Обов'язково, тому що ми переможемо, обов'язково. Обов'язково. Наш етер добігає кінця. Нагадаю, ми сьогодні говорили про перейменування вулиць, провулків у нашому місті, як це відбувається, і які нові назви отримують вулиці. Говорили ми про це з Михайлом Кривоком, заступником Хмельницького міського голови і членом топонімічної комісії. Я з вами прощаюся. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!